Цьогоріч Одеса долучилася до програми Європейського Союзу за гендерну рівність. Останнім часом ця проблема досить обговорювана у суспільстві. Концепції досягнення рівних прав між жінками та чоловіками в трудових, сімейних та інших відносинах пропонують вчені з різних країн. В усьому світі ще до початку пандемії коронавірусної хвороби і спровокованої неї кризи кожна третя жінка зазнавала фізичного або сексуального насильства в певний момент свого життя. Вже за 11 місяців у місті Одесі зафіксовано майже 8 тисяч звернень стосовно домашнього насильства. Це і насильство відносно жінок, і насильство відносно чоловіків. І винесені термінові заборони, приписи. На жаль, їх це складає тільки із цифри 7900, це 2000 тільки винесено приписів. В моєму окруженні достатньо багато сімей, в яких папа приймає непосередственне участие в воспитании ребенка і в домашніх вопросах. І, на мой взгляд, это изменения в обществе, которые неизбежны. На мой взгляд, общество меняется достаточно стремительно. И для нас уже не становится таким непривычным, что папы в парках гуляют с колясками больше, чем мамы. И я это как мама могу наблюдаю каждые выходные. Головна мета впровадження програми в Одесі – це інформування населення, що чоловіки та жінки мають право на рівну заробітну плату. Адже зараз жінка в середньому отримує на 22% менше прибутку, а чоловіки можуть займатися домашніми справами, виховувати дитину, прати речі, таким чином допомагаючи жінці, проте 11% жінок вважають, що чоловік не може брати декрет. Коли ми будемо розвіювати ті гендерні стереотипи, які склалися в нашому суспільстві, то тоді у нас буде краща ситуація. Крім цього, ми хочемо, щоб насправді кожен випадок домашнього насильства не залишився, без щоб кривдник не був притягнутий до відповідальності. І тут також нам треба багато працювати над координацією роботи, над зусиллями, над об'єднаннями зусиль всіх задіяних структур для того, щоб ця робота була ефективною. Ми вже надрукували літературу, десь 300 кілограм літератури ми вже отримали, і ми будемо розповсюджувати серед навчальних закладів, районних адміністрацій, структурних підрозділів.